Збільшення коштів на підтримку Збройних сил України, розбудова мереж і індустріальних парків. Такі рішення були прийняті на черговій сесії Вінницької обласної ради 8-го скликання. Детальніше у нашому сюжеті. Почалась сесія традиційної з хвилини мовчання. З нагоди Дня місцевого самоврядування В'ячеслав Соколовий вручив почесні грамоти обласної ради та обласної військової адміністрації депутатам. Першим питанням присутні підтримали звіт голови обласної ради за 2023 рік. Другий рік війни ми живемо і працюємо в складних умовах. Ми усвідомлюємо і складнощі, розуміємо ступінь біди, шукаємо відповіді на жорсткі виклики. Ми організувалися та гуртуємось. Так жила і живе країна в цьому році, так живе наша Вінниччина і так живе наша обласна рада. Конкурс обласної ради «Безпечні стійкі громади» передусім був спрямований на проєкти з підтримки ЗСУ та вирішення питань безпеки територіальних громад області. За процедурою співфінансування на 43 мільйона гривень, обласна рада підтримує проєкти, орієнтовані на допомогу військовим. На 2023 рік пріоритетами були визначені безпека і оборона, Вінниччина – надійний тил, турбота, підтримка сімей військовослужбовців. В принципі, такі ж пріоритети десь, можливо, в іншому формулюванні переходять і на 2024 рік. Це безпека і оборона, стійкість і турбота. Безпека і оборона – підтримка Збройних сил України, підтримка громад і забезпечення безпеки на території області, стійкість, тут є декілька таких показників, це безперебійна система підприємств критичної інфраструктури, це заклади освіти, медицини, турбота, це підтримка і військовослужбовців, і їх сімей, і тих, хто цього потребує. Депутати внесли зміни до регламенту Вінницької обласної ради, також розглянули низку питань списання, передачі та приймання рухомого і нерухомого комунального майна. Обговорювали на сесії поділ земельних ділянок та встановлення розміру відрахування до загального фонду обласного бюджету частини прибутку у 2024 році. Євгеній Овсяніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.